Юси Бой. Фінеси, мотві склад, це F і не літай по біду, ніби MVL. Коли почуєш пінта сізон, у тебе буде стрес. Знаєш, наскільки це пізда, тебе зні помалиш мій пен. Дісаєш по дві рівень, це пін, ти ніби грін. Перше знесу кабіну, потім кину в гри. А ти шашлик, а мені пише фейк за фі. Перше навчись, потім пиши. Твої текста, це повний крінж. Бо основу запаси. Хуявий день, коли не пиши рок. Твій склад це F і не літай по біду, ніби MVL. Коли почуєш пінта сізон, у тебе буде стрес. Знаєш, наскільки це пізда, тебе зні помалиш мій пен. Дісаєш по дві рівень, це пін, ти ніби грін. Перше знесу кабіну, потім кину в гри. А ти шашлик, а мені пише фейк за фі. Перше навчись, потім пиши. Твої текста це повний крінж. Слово основа, ти запасний. Ми фінесимо твій склад, це F і не літай по біду.